Лише вугіллям і газом у Добропіллі планують обігрівати будинки за допомогою шахтних вод або брикетів. Як провадити такий проєкт на Донеччині, розповідали експерти зі Швеції. Там уже понад 30 років використовують енергоефективні технології. Таке можливо і в Україні, запевняють фахівці. Особливо у шахтарських містах. Але для цього потрібно, щоб копальні працювали наповну, упевнена нардеп Вікторія Гриб. Якщо закривати шахти, як це можна робити, якщо система теплозабезпечення Великого Добропілля, вона залежить сьогодні від вугілля? Вже є напрацьовані три варіанти. Якщо це буде для Великого Добропілля і дешевше з приводу тарифів. Якщо сьогодні треба вкладати кошти, то тут велике питання, яким чином потім віддавати ті кошти, бо це буде не тільки грант, це буде також кредит. Саме таке ставлення Швеції до України стало основою запуску програми «Сюд», яку ми представляємо. Саме в межах цієї програми ми хотіли б продемонструвати централізоване теплопостачання, яким воно має бути. Сподіваємося, що Добропілля зможе стати пілотним містом, в якому ми продемонструємо деякі можливі шляхи розвитку централізованого теплопостачання.